Получаєш моральне задоволення, коли ти поразі кажуть, хорошо, відпрацював отлично. Все, кайф. Це відповідальність і страх, щоб всі повернулися. Дуже великий взрив над головою, що перевертається весь мір. Допомогти піхоті – це найкращий кат. Як так сказати, щоб не матюхатися? Ті дурні не думають про врожай. Це хоч і железяка, але вона... Типа з душею теж. Сьогодні ми знаходимося в одного із танкових екіпажів 31-ї окремої механізованої бригади. Поруч зі мною знаходиться Віктор Граб, командир танку. Пане Вікторе, я вас вітаю. Доброго дня. Сьогодні хочеться поговорити, власне, про ваш танковий екіпаж і розпочати з того, що які бойові завдання виконували і на яких напрямках були. На Запорізькому напрямку виконували завдання в минулому році, літо минулого року. Покровський напрямок. Цим літом були на Харківщині, нас закинуло аж на місяць. Трошки покидало по напрямках. А задачі, які ставили, ті намагалися виконувати. Наступ так наступ, прикриття піхоти так прикриття піхоти. Ми в основному прикриваємо наші підрозділи, ті, що якщо вони десь там наступають, то тоді вже ми відпрацьовуємо по піхоті. Але завжди по-різному. Якщо їде їхня техніка, то треба й по техніці. Там вже кажуть, по чому працюємо. Зараз ви знову на Запорізькому напрямку, так? Так, знову вернулася сюди. Ви тут здебільшого працюєте в обороні. З яких позицій? Закритих чи відкритих? І чому, власне? Зараз тут більш закритих позицій працюємо. Місцевість не дозволяє. Простори, не посадки нема ніякої. Великі простори. Нема такого, що танк просто не доїде напряму, щоб стріляти напряму. У них тут так казали, хлопці, є впівішки є, такі, що літають по 20 кілометрів. Тобто поки стоїмо закритих, працюємо. Якщо ти напряму працюєш, то тобі потрібно ще доїхати до позиції. А вони тебе чують, вони тебе починають по тобі стріляти, ще поки ти їдеш туди. А закритих ти ніби стоїш в закритті, в якомусь тому самому купанірі. І відстрілявся собі, де побіг в укриття. Тобто спокійніше з закритих. Але це не означає, що якщо ти стріляєш закритих, то нічого не можуть прилетіти. У них так само працює контрбатарейна боротьба. Тобто можуть вичислити. Якщо гарно замаскував танк, вибрав гарну позицію, то можна і постріляти. А якщо десь прошляпив, трохи не замаскував, не так, то вони тебе побачать і почнуть сюди сипати. Тобі вже. Краще з закритих. Але це вже не від нас залежить. Скажуть, поїдемо напряму. Якщо так ось подивитися по напрямкам, так, наприклад, якось дії ворога відрізняються, є особливості на кожному з напрямків? Та мені здається, там, де їм більш важливо, там вони більше і давлять. Наприклад, на Покровському, на тому самому напрямку. Чи от як було в Авдіївці, під Авдіївкою, під Очеретяним. А тут покажуть, така, на мою думку, позиційна війна йде. Тримаємо свої рубежі, що ми, що вони. Запорізький напрямок для вас не новий, якщо, наприклад, порівняти торік, як були на Запорізькому напрямку, і зараз. Чи змінюються активність дії ворога, власне, чи відрізняються? Ой, минулому році це був перший досвід, перший бойовий досвід, то було важко. Наш наступ був на початку літа минулого року. Тоді все було перше, все було в новинку. Тоді було... Гарячіше набагато. Зараз сучасна війна, і здебільшого бачимо, що використовуємо активно дрони різних модифікацій, що ворог не спить і так само активно використовує дрони. Танк, можемо говорити, що танк як зброя зараз устаріла, наприклад, чи так само він потрібний? На мою думку, він потрібний. Зараз багато FPV-шок, танк – це танк. Коли чують танк або бачать танк, ті самі вороги, що на них їде танк, то там коліна трусяться. Танк – це страшна сила, в умілих руках нормально. Я вважаю, що не застаріла. Реби. Вдосконалюєте, скажімо так, чіпляєте реби на танк? Чіпляємо. Трішки спокійніше себе відчуваєте з ребом? З ребом, так. Да.
Може, це якесь самозаспокоєння, бо зараз стільки цих ребів на різних частотах. Але якось спокійніше це відчуваєш, коли він стоїть. Віриш в те, що іменно він посадить цього дрона, що він тебе не дістане. Який це вид танку? І на яких би вам особисто ще хотілося б попрацювати? Т-64 БВ. Ні на яких, додому хочеться. Та на цьому що? На 72-ки можна було поїздити. Хай би дали хоч попробувати. Всім вже набрала ця війна, всі хочуть додому. Ну нічого. Комусь ще важче, ніж танкістам. Які закордонні хотіли б попробувати? Ну, Абрамси. Там кажуть, стільки місця, що хоч на гармошки грай. Бо у нас тут трошки тісненько з тим. Та я не знаю, я більш до цього привик. До радянський, наш, харківський. Коли поламається, то можна щось підремонтувати, а там що поламається. Фігня. Навідника приціл дивиться завжди в одну сторону. Ну, куди бачить, туди він дивиться. Я можу незалежно від башні крутити. Він може туди дивитися, я можу дивитися сюди. І тільки десь бачу ціль, десь кнопка цілевказівника, нажимаєш кнопку цілевказівника, і пушка автоматично наводиться туди, куди я дивлюсь. Техніку якось побачити можна. Можна. Наприклад, у мене башня та отак, а було так. Тільки я натискаю, башенька зразу вся башня. Що для вас особисто означає бути танкістом? Можливо, десь себе трошки більш захищено відчуваєш, але не завжди. Получаєш моральне задоволення, коли ті по разі кажуть, хорошо, відпрацював отлічно. Все, кайф. Пісюни по деревах. Тоді плюс. Це ви вирішите потім. Так, намагаємося виконувати свою роботу, чим можемо. Танкіст. Чому для себе обрали бути танкістом, оскільки попередньо перед інтерв'ю ми з вами переговорили, що в цивільному житті ви не були військовим? Ну, я в 17-му році був у танкових військах. Я закінчував, в свою чергу, в 12-му році закінчив військову кафедру. І в 17-му році попав у танкові війська. В 17-му прослужив півтора роки, а потім по мобілізації прийшло, там вже було вказано, що танкіст. Тобто трохи вже були знайомі. Це те, що з нуля все. Так, да. Трошки освоювати. Мав якесь поняття. Руля не шукав. Що означає бути командиром танку? Що це за відповідальність і що це особисто для вас? Це відповідальність і страх, щоб всі повернулися. Головне, саме головне, щоб всі повернулися. Виконати завдачу і потім повернутися. Железяка то железякою, а життя одне. Оце заставляє якусь, дає мотивацію якусь. Тричі подумати, чим щось зробити. Ви на бойові завдання зазвичай виходите з якими думками? От ви зазначили, що найголовніше це, щоб всі повернулися. Так. Яке налаштування для себе особисто у вас? Можливо, є якісь такі, знаєте, ключики, родзинки, якісь особливості. Хтось, наприклад, співає, хтось молиться. Хто що? Що у вас? Яка особливість? Перехрестились перед дорогою, сіли, поїхали. А все потім, всі сори, все до того, як сідаєш в танк. Всі якісь непорозуміння між екіпажем. Все потім, все по приїзду. Вернемося, а ми вернемося. І потім вже будемо розбиратися. От так от і настроїлися. Поїхали, зараз зробимо роботу і вернемося, і все буде добре. Один одного піддержали, та й поїхали. Ми продовжимо нашу розмову. Поруч зі мною знаходиться навідник на псевдо Вікінг. Я вас вітаю.
Доброго дня. Сьогодні говоримо, власне, про роботу вашого танкового екіпажу, так? Бойові завдання. Одразу хочеться розпочати з того, як ви ходили на бойові завдання, яка відповідальність лежить на навіднику? Якщо ми стріляємо із закритих, для навідник повинен зорієнтувати пушку, щоб стрільнути без похибок, там, щоб попасти туди, куди хотілося. При прямій ти теж їдеш, там, або командир дає тобі цілеуказатель, або ти вже сам шукаєш. Якісь є по-любому, є якісь посадки, є якісь виямки десь туди, ти вже по ним орієнтуєшся і тоді шукаєш свою ціль. Знайшов ціль і стараюся її вразити. Які цілі з тих, які вражали, по яким відпрацювали, ви запам'ятали і чому саме ці? Через день виїжджали двома екіпажами, стріляли, не получалося, а потім останній раз ми просто ту посадку розібрали, і по нам тоді прилетів ланцет. Ми тільки відходили, там, де ми вже гуляючи курили, командир сказав, давай ще трошки посадимо. І якраз буквально секунд 10-15 прилітає нам жутка така історія, вона була. Ніхто нічого не розумів, був просто дуже великий взрив. Те, що ми їдемо у шлемофоні, воно так приглушено. Це перебило і связь, і шлемофон. Дуже великий взрив над головою. Що перевертається весь мір. У башні споминається все. Благодариш Бога всіх, що так вийшло, що нас цей раз не підбили. Як підбили, не так страшно. Але танк зміг виїхати, ви доїхали своїм ходом? Так, ми своїм ходом виїхали, благополучно, потім його потушили і поїхали. Загорівся, так? Частина танку загорілася? Так, чуть-чуть загорілося, так. Це також було на Запорізькому напрямку? Так, це ізначально, ми тільки ще опиту такого не було в нас. Працювали так, як вийшло. Вроді вийшло. Ми задоволені своєю роботою. Що найскладніше для навідника? Знайти ціль. Знайти ціль, там, коли дивишся прицел, там взагалі все по-другому. Їдеш, ти себе чувствуєш, коли ти чувствуєш, що ти вроді як у броні. Да, саме мені подобається те, що ми допомагаємо піхоті, яка нас чекає. От, коли там, де наші танки, Танки є злагодження, побільше злагодження, щоб ми з піхоти там. Допомогти піхоті це найкраще. Я вам дякую за розмову. Будемо продовжити з вашими побратимами. Дякую вам. Ми продовжимо нашу розмову з танковим екіпажем 31-ї окремої механізованої бригади. Поруч зі мною знаходиться механік-водій Олександр Кутайсов. У вас позивний «Батя». Да. Чому «Батя»? Бо самий старший в екіпажі. А за хлопців, коли проживаєте, по-батьківськи проживаєте чи як за побратимів? Ні, як за братів. У цивільному житті ви не були військовим. Я вас перед нашою розмовою запитала, ви сказали, що були трактористом, працювали землею. Зараз з танком, як їдете по полях, от що відчуваєте, коли бачите ось ту, знаєте, різницю між цивільним і військовим життям? Це той самий трактор, тільки великий. І все. Гайки кругом, що на тракторі, що тут гайки треба крутити, робити, строїти. Щоб все працювало, саме головне.
Не було у вас такого, знаєте, шоку, що сказали, будете працювати з танком? Поначалу був, як нас собирали докупи. Тому що ж, самі розумієте, 1,90 м механіки в відділі не буває. Сказали, поїдеш. Сіли, поїхали. Все, моя рубка, люк, там моє робоче місце. Все тримплісно воно називається, оце маленьке. Угу. Як люк закривається, то тільки через нього бачиш дорогу і все. Яку швидкість може розганяти ця модель? В зависимості від по чому їдеш. По ґрунтовному 45 я розгонив, по асфальту до 50. То під час бойових завдань інколи і не знаєте, що відбувається навколо? Ні. Нічого. Ну, якщо спереду, окрім там мінометка летить чи ще щось, тоді взриви бачиш. А так ні, дорога і все. Ну, плюс орієнтири свої запоминаєш. Як заїхав, так треба й виїхати. Тому що міни, всяке буває. Техніка буває бита. А як зараз тепер, знаєте, змінювати, оскільки це земля, та, що дає вороже, а зараз танком, по суті, доводиться вже нищити ворога і по тій ж самій землі бачити, як ті поля заміновані. Жалко. Жалко. Да, моє оце ось поле. Я на полі. Тут моє. А нічого не зробиш, тому що, як так сказати, щоб не матюхатися. Ті дурні не думають про врожай. Не думають, що там треба хліб собрати чи посіяти той самий хліб. Їм по барабану. Монголо-татарське його. Все. Більш у мене нема нічого до них такого. Палять, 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 знищують. Не знаю. Якось так. А чи давали назву танку? Якось його називаєте? Да, обов'язково. Це Горобчик у нас. Горобчик? Да. Чому Горобчик? Не знаю, Віталія так рішили, що сиділи, як прийшов і нам, ще командира не було, ми вдвох були. Панасович каже, придумайте ім'я. Так сиділи, якось курили. Давай, Горобчик, давай. І так і остався Горобчик. Все. Коли йдете на бойові завдання, як кажете, ну що, Горобчик, поїхали? Поїхали, родной, так. Да. Завжди з ним балакаю. Він слухається поки що. Приговорюєте до нього? Обов'язково. Це хоч і железяка, але вона, типа, з душею теж. Це виходить, ця нашивка, в основному вона працює зимою. Угу. Коли багато інтенсивна стрільба, ствол нагрівається. І не бажано, щоб на нього попадала вода, як дощ іде. Mm-hmm. Це виходить як термос. Oh. Щоб різко не охолождався ствол і не було тріщин. Оце вона для цього. Oh. Якщо інтенсивна стрільба, так ствол так нагрівається, до нього торкнутися не можна. З якими думками зазвичай на бойові завдання виїжджаєте? Вернутися назад. Хлопців привезти живих. І машину, відповідно, не пошкодить. Не завжди виходить, ну, буває всяке. Але туди поїхали, назад обов'язково даже не повернуться. Пробували на інших модифікаціях? Ні. Тільки з цієї? По Абрамсу ходив. На погрузки були, да хлопці дали походити. Ну, так. Да. А хотіли б спробувати? Ні, додому хочу. На трактор. Сумуєте? Звісно. А як маєте дні відпустки і коли приїжджаєте додому, то сідаєте за кермо трактора? Звісно, в мене вдома два їх. З кумом. Кум займається землями, допомагаємо. Ну, разом робимо. Приїжджаю зразу, туди-сюди пару днів віддихнув і погнали. То-те. Земля не любить прогулів. Треба робити все вчасно. А які відчуття? От знаєте, тут війна, ви тут на танку, а там вдома спокійне відносно життя і там трактор. Там своя війна. З бур'янами.
з урожаєм. Ну, думаю, приїжджаєш, забуваєш про цю чепуху. Просто мозгами віддихаєш. Да, тут, мов, не втомлюйся, але морально важко. Як бачиш, їдеш, скільки машин попалених, побитих, це страшнувато, так якось жутко. Ну, все одно треба роботу робити. Треба переключатися, тому що можна з ума зайти. Мозги не видержують. Пане Олександре, і, власне, ще на завершення запитання про бойові завдання. Так, от те, що не завжди можете відчути, я побратимів ваших запитувала, коли ланцет поцілив. Взагалі тоді відчули, що поцілив по танку ланцет, чи не було відчуття? Абсолютно і не зрозуміли, так? Я вже узнав, що вона поцілила, коли ми вже откотилися на базу. І вийшов, вони щось там шабуршать. Що ви там? Це? Я вийшов, подивився. Ну, а тоді стало страшно. А поки їхав, я, ну, воно не чувствується просто. Що там, до чого? Не чути і не видно, так? Ні, не видно. Дорогу тільки бачиш і все. А коли стало страшно, що подумали, які думки були? Що вижили? Це перша думка, всі живі, ніхто не дає нічого. Машину зробили, полазили трохи, машину зробили і далі поїхали.